Щось змінюється, коли їдеш із цього міста. Що далі, то легше стає. Але я так і не поїхав. Я все пам'ятаю. Кляніться. Якщо воно живе, якщо воно повернеться, ми теж повернемось. Ми його не зупинили. Пеннівайз. Клоун. Не можна, щоб це сталося знову. Аго? Малий! Вітаю. Прошу. ...27 років. Я мріяв про вас. Я вас жадав. Я за вами скучив. Покінчимо з ним. Назавжди. Я бачила, що ми помремо. Воно живе всередині. І не лишай нам іншого вибору. Ти збрехав! Я загинув! Ти збрехав! І я теж! О, Боже!